Привіт, друзі! Ви помітили, як швидко пролетів лютий? Ми не можемо пройти повз таку велику кількість подій. Скажи. Звичайно. Час не стоїть на місці. І наша церква також. Тож давайте разом дізнаємось про всі подробиці цього місяця. 24 лютого наша церква приєдналася до міжконфесійного посту за Україну. Ми молились за Божий захист, перемогу і відродження України. Віримо, що цей крок наблизить кожного українця до миру на Батьківщині. У лютому на базі нашої церкви відбулася школа «Євангелист». Там пастори ділились досвідом, надихали власними історіями і свідоцтвами з життя. А також давали практичні поради про те, як свідчити людям. Школу відвідало понад 300 людей. Бог продовжує діяти у наших життях, відновлюючи і спасаючи, підтримуючи і пеклуючись про кожного. 26 лютого у нашій церкві відбулося квартальне служіння, на якому ми молились за зцілення та звільнення і стали свідками Божих чудес. Служіння дуже класне, служіння. Я сьогодні такий довольний, тому що моя мама вийшла на покаяння. Це воодушевлення, це радість, тому що новий чоловік покаявся, прийняв Ісуса Христа. Ну, найбільш вразлива історія – це про хлопця, який мав вади з мовленням, так само, як і у мене. Навіть сьогодні після служіння я відчув, що навіть мені трошки легше стало говорити. Дякую, Господи, за сьогоднішній день і дякую, що Він мене вливає в мене свою таку благодать, таку любов. Я просто щаслива. Більше 200 людей вийшли на покаяння і зробили перший крок до життя з Ісусом. Це було вражаюче свідчення Божої милості і великої радості у наших серцях. Дякуємо кожному, хто розповсюджує радісну звістку і допомагає здійснитися Божій мрії. Усіх новонавернених церква запросила на святковий фуршет, який пройшов в МДЦ. Захід відвідало 323 людини, з яких більше 200 були вперше на служінні. Ми також хочемо привітати нових членів церкви. 31 людина приєдналася цього місяця до нашої сім'ї через водне хрещення. Бажаємо кожному міцності, мудрості і здійснення Божого задуму у вашому житті. Молодіжним та підлітковим служителям теж є про що розказати. Вони були на трьохденному виїзді у Радомишлі. Лідери та діякони об'єднання ділилися досвідом у збудуванні служіння, шукали відповіді на складні запитання, молилися, поклонялися та служили один одному. Слава Богу за можливість відпочити, здобути нові знання і зміцнити стосунки з Богом. Церква допомагає нужденним і продовжує надавати матеріальну підтримку. За місяць 230 членів церкви отримали продуктові набори, а 160 – речову допомогу. Також здійснили 34 адресні доставки для людей з інвалідністю та лежачих. 280 переселенців отримали продуктові набори. Церква закупила і передала переселенцям постільну білизну та миючі засоби на 14 тисяч гривень. У лютому ми виділили 82 тисячі гривень матеріальної допомоги для лікування та підтримки членів церкви. 180 сімей з дітьми отримали допомогу для малечі – памперси, засоби гігієни та дитяче харчування. А близько 40 людей нагодували безкоштовним обідом в МДЦ. Ми активно допомагаємо прилеглим до лінії фронту територіям та лікарням. Дитячі відділення Одеси, Хмельницького та Нікополя отримали 120 ліжок з матрацами. До лікарень Харківщини передали нове обладнання та засоби гігієни. А деокуповані населені пункти Харківської та Херсонської областей отримали 510 буржуйок. За лютий Церква Спасіння роздала близько 14 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. Дякуємо за неймовірну підтримку та допомогу. Разом ми зможемо зробити ще багато добрих справ. Цей місяць був випробуванням нашої стійкості та незламності, але завдяки Божому захисту ми змогли пройти його разом. Далі нас очікує ще багато гарних подій. Незабаром побачимось. До зустрічі!